Вона шоколадний маньяк. Вона шоколадку мусить кажу, з'їсти. Хоч вона буде казати: ні-ні-ні, не, не буде нічого. Серівно з'їсть, хоч маленький шматочок, але буде. Шоколад це взагалі це якась моя напасть, не знаю, за що мені такий гріх. Оце постійно їсти шоколад. Я просто обожнюю вкусняшки. Через те мені було дуже тяжко схуднути, тому що я просто неймовірно люблю салатки, а особливо шоколад. Шоколад це катастрофа якась. Так, да, Я дуже люблю всякі вкусняшки. І тому я дівчинка така, яка радісно ділиться своїми вкусняшками зі всіма. Мені від цього кайф, коли я споживаю там шоколадку, і я думаю, що… Мабуть, і другому так класно, значить, треба зробити, щоб йому було добре, а на здоров'я.